В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться відділення інтервенційної радіології. Тут лікуватимуть хворих, у яких буде діагностовано гострий інсульт. В Україні діагностують близько 130-150 тисяч випадків інсульту. І понад третина цих пацієнтів, вони просто не доживають, вони помирають впродовж місяця. Нині інсульт посідає друге місце серед причин смертності і перше місце посідає серед інвалідності. Я хочу сказати велике спасибо опять воєнній районній адміністрації, Кіперу, главі обласної воєнної адміністрації, подрядчикам, строителям. Ми закінчили цей проєкт, ми підписали акт виконаних робіт. Проєкт був дуже великий, дуже енергоємкий, вентиляція, каналізація, сантехніка, енергопостачання. Наразі підготовка до відкриття інсультного блоку триває повним ходом. Було проведено капітальний ремонт у приміщеннях, де розмістяться палати інтенсивної терапії та реанімація. А також облаштовано санвузли і душові з урахуванням обмежених можливостей пацієнтів. Ми зробили не тільки операційну, ми зробили ціле відділення острого інсульту, де будуть розположені палати інтенсивної терапії, вам покажуть, на 5 коек з індивідуальними моніторами, з індивідуальним постом медсестри, з індивідуальним підведенням кислорода. І буде 3 палати, це для долечування больних після нарушення мозкового кровообращення, 3 палати по 4 чоловіка. В кожній палаті кондиціонер, в кожній койці підведен кислород. Операційний у нас підведен зжатий воздух, кислород. І у кожного больного буде індивідуальні монітори. Відділення інтервенційної радіології буде оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва «Філіпс». Воно дозволить оперативно надавати медичну допомогу ургентним пацієнтам з гострим мозковим інсультом за найсучаснішими стандартами. Міністерство охорони здоров'я України завдяки спільному зі Світовим банком проєкту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей» закупило 9 ангіографічних систем, які надають лікарям можливість виконувати комп'ютерну томографію безпосередньо в рентгеноопераційній перед процедурою механічного видалення тромбів. І ми дуже раді, що один із таких ангіографічних систем буде у нас в Ізмаїльському районі. За допомогою ангіографа можна обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, відзначив головний лікар Віталій Гайдуков. Також це обладнання дозволить визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом. Це не діагностичне обладнання, це обладнання операційне. Тобто ми говоримо об операції на сосудах головного мозку. Тобто це діагностика і операція. Тобто сюди будуть попадати больні з острим інсультом. Всі маніпуляції, всі процедури, согласно договору з Національною службою здоров'я, вони будуть для больного острим інсультом безплатно, так же, як сьогодні ми проводимо безплатні коронарографії і інфаркт міокарда для больних острих інфарктом. Відділення інтервенційної радіології працюватиме цілодобово і орієнтовно має запрацювати у березні-квітні. Наразі проводиться монтаж ангіографа та готується пакет документів для отримання ліцензії на його експлуатацію. В Дунайській обласній лікарні вже проведені всі необхідні будівельні роботи з урахуванням потреб енергоживлення, в тому числі резервного. І вже облаштована навіть електропідстанція. Представники логістичної фірми групи «Філіпс» вже проводять встановлення ангіографічної системи. Крім цього, вже сформовано 2 бригади фахівців, які готові надавати високоспеціалізовану допомогу та працювати з новим обладнанням. Хочемо подякувати всім, хто долучився до реалізації цього проєкту по встановленню ангіографічної системи. Адже реалізація цього проєкту і всі, хто долучився до ремонтних робіт, до облаштування, до встановлення, цей монтажник, цей будівельник, цей адміністрація цього медичного закладу, всі долучилися, всі доєдналися, всі, як то кажуть, максимум зусиль
приклали до того, щоб інсультне відділення було відкрите. Сподіваємося, що в невдовзі людей, які страждають на інфаркт та інсульт, стане набагато менше завдяки цій ангіографічній системі і завдяки цьому інсультному відділенню. В Дунайській обласній лікарні впевнені, новітнє обладнання скоротить час діагностики захворювань серцево-судинної системи, дозволить надавати якісну медичну допомогу та врятувати не одне людське життя. Я не хочу, щоб ви сюди попадали, но если вы попадете, то мы постараемся оказать вам квалифицированную помощь, и больные будут находиться в комфортных условиях, и больные, и сотрудники. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.